Добрий день, українці! Триває 296-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Внаслідок сьогоднішнього підступного обстрілу нашої інфраструктури по всій країні вводяться аварійні відключення електроенергії. Прошу з розумінням поставитись до ситуації та тимчасових обмежень водо та теплопостачання. ДСНС, енергетики, комунальники всі разом працюють на місцях уражень. У разі потреби ви можете скористатись пунктами незламності, що розгорнуті по всій країні. Знайти найближчі можна за посиланням незламність.gov.ua або у телеграм-боті Незламність .бот». Під час сьогоднішнього обстрілу Кривого Рогу російська ракета влучила у житловий будинок. Двоє людей загинуло, восьмеро травмовано, серед них троє малят: трирічний хлопчик та двоє дівчаток трьох та семи років. Під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники продовжують розбирати завали. Цього тижня відвідав деокуповану Донеччину. Міста Лиман та Світогірськ вже зі світлом в інших населених пунктах вже працюють ремонтні бригади, але роботи уповільнюються через загрозу мінувань. Відновлюються лінії електропередач, ремонтується житло громадян. Наступного року чекаємо надходження додаткових коштів від наших міжнародних партнерів в межах фаст рекавері. Плану це допоможе якнайшвидше відновити об'єкти пошкодженої критичної інфраструктури лікарні, заклади освіти, об'єкти ЖКГ. Тощо Українці вже самі долають наслідки окупації. Яскравим прикладом є відновлення приватної пекарні на Донеччині. Пекарня забезпечує хлібом не лише місцевих, а й деякі громади сусідньої Харківщини. На Донеччині працюють пункти безоплатної видачі дров для населення. Також працюють пункти незламності. Всього на Донеччині зараз діють 186 пунктів загалом по Україні 5474 пункти незламності. Понад 4 тисячі об'єктів мереж рітейлу, АЗС, банків, аптек, супермаркетів тощо стали пунктами незламності відповідального бізнесу. І ця цифра щоденно зростає. Тож разом готуємось до будь-яких провокацій з боку підступного ворога, який не припиняє тероризувати нашу країну. Так через постійні обстріли, деокупована Херсонщина не припиняє евакуаційні заходи. За останні дні евакуйовано близько тисячі осіб, з них 52 дітей. Загалом на території деокупованих населених пунктів Херсонської області, станом на зараз проживає понад 164 тисячі цивільних. В селах Архангельське, Хрещенівка, Пригір'я та нисі інших населених пунктах вже відновлено електропостачання. Водопостачання в області відновлено 95%. Триває відновлення газопостачання. 76% котелень відновили свою роботу, попри те, що для ворога ці об'єкти одна із головних мішеней. Київщина в області вже відновили понад 4500 тисячі об'єктів: це житлові будинки і багатоповерхівки, заклади освіти та охорони здоров'я. Загалом коштом державного місцевого бюджетів а також інших джерел фінансування в області відновили понад 550 багатоповерхівок. Ще в роботі перебувають понад 250. Команда президента, уряд, парламент, збройні сили України, українці а також численні міжнародні партнери продовжуємо тримати оборону. Ми українці, і ми переможемо.